12.07 о 21 годині вечора до чергової частини Шевченківського райвідділу надійшло повідомлення про те, що знайшли таксиста біля власного автомобіля з наявними колото-різаними ранами, внаслідок яких він помер. Свідків майже не було. Один неповнолітній побачив, що з машини вибігло двоє чоловіків середнього віку і зникли в бік лісопосадки. Таксист, житель міста Чернівці, 66-го року народження, Задорожняк Віктор Миколаївич. Як це відбулося? Двоє молодиків вживали спиртні напої. Після того вирішили покататись на машині, скористатись транспортом, але так як власного вони не мали, вони викликали таксі. Завчасно вони зрозуміли, що таксіст просто так цей автомобіль не віддасть. Вони завчасно купили в одному з супермаркетів нашого міста кухонний ніж. Сіли в таксі. Через все місто майже їхали, говорили з таксістом. В кінці вже, коли заїхали в такий майже тупік, глухий кут, коли один уже вийшов з машини, зрозумів, що таксіст не віддасть машину, то другий не залишив спокою водія, наніс йому два удари цим кухонним ножем. Внаслідок чого водій автомобіля, Volkswagen Passat, який займався приватним перевезенням, помер на місці пригоди. Оперативно-розшуковими заходами було встановлено дві особи, що, скажімо так, найбільше вражає, що дуже молоді люди, 96-го року народження, 93-го року народження. Їхні прізвища були встановлені практично на другий день після вбивства, дякуючи оперативно-розшуковим заходам, але збиралась певна доказова база, проводились розшукові заходи. Одного місця ми встановили зразу, другого ми шукали практично весь цей час, і коли вже встановили його місце, були затримані оба в один і той же час. На даний момент ці молодики поміщені в ізолятор тимчасового тримання УВС. Порушено кримінальне провадження за статтею 115. Це умисне вбивство частиною 2. Санкція від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.